Вітаю на годиннику 19.00. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Сергій Барашевський, сурдопереклад Віра Муць. І далі у нашому випуску дивіться про таке. У дитячому таборі на Львівщині впало дерево. П'ятеро людей у лікарні. В один момент просто почули тріскіт, хряскіт, і в секунді впало гіляки, чи то велике дерево, я вже зараз не можу пригадати, на частину лавки, де були діти. У Львові презентували міжнародну майстерню воркшопу «Реставрація дерев'яної церкви». За два тижні можна почути те, що у вузі, наприклад, прийшлось би вивчати два роки. На жаль, у вузах дуже мало приділяють увагу дерев'яній архітектурі. Львівський брейкдансер Олександр Гатин-Лозинський завоював бронзу на чемпіонаті світу у Китаї. У мене є друзі, моя команда, і насправді вони все розуміють і підтримують, і їздять зі мною на конкурси, і завжди зі мною. П'ятеро людей потрапили до лікарні після падіння дерева у дитячому таборі на Львівщині. Трапилось це у вівторок, 25 червня. Троє з травмованих – це діти від 3 до 6 років. Наймолодші опинились у реанімації. Більше – далі у сюжеті. Трирічна Катерина – одна із тих, на кого обвалилось дерево. Її мама каже, це сталося раптово. В один момент просто почули тріскіт, хряскіт, і в секунді впало гіляки, чи то велике дерево, я вже зараз не можу пригадати, на частину лавки, де були діти. Вона відразу втратила свідомість, дитина хрипіла, і в машині ми як їхали, то було чутно серцебиття. Далі не знали, що буде. Пульс не відчувався, пульс, тому що були судоми. Дитина була без свідомості. Разом із дівчинкою до лікарні потрапили ще двоє дітей. Їм 4 та 6 років. Вони отримали травми різної локалізації, черепно-мозкова травма і травма тулуба, кінцівок. Дві дитини в реанімаційне відділення, та стан їх важкий при поступленні. Одна дитина в хірургічне відділення з забоєм черепної стінки. Дерево обвалилось у відпочинковому комплексі у Брюховичах. Там ситуацію не коментують. Вони питають журналісти, чи не могли б спілкувати з вами по телефону. Ні. Добре. Не можу. Не хочуть? Не можу спілкуватися, не зайняті на семінарі. У момент падіння біля дуба були діти з батьками, розповідає Микола, батько одного із відпочивальників. Якраз мої діти відбігли від вогня, я відійшов до них, і я бачив, що дерево впало вже, а далі ми вже не мали часу звертати увагу, чому воно впало. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. За частиною першої статті 137 Кримінального кодексу України це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, це позбавлення волі терміном до 3 років. В обласній екоінспекції повідомили, до дерева прив'язували мотузку, аби діти могли лазити. Хто це зробив і чи через це дерево обвалилось, з'ясовують правоохоронці. Ольга Тимуляк, UA Львів. 100 тисяч гривень з резервного фонду бюджету Яворова на позаплановій сесії виділили на вирішення проблеми з енергопостачанням у 53-му військовому містечку, що в місті Яворів. Про це повідомила секретар міської ради Яворова Ольга Созанська. Нагадаю, 26 червня близько 21:30 мешканці Яворова перекрили трасу до пункту пропуску «Краківець» поблизу села Черчик. Вони без перестанку ходили пішохідним переходом. За словами Ольги Созанської, зібралося близько 300 людей. Причина – постійні відключення електроенергії. Розійшлися люди близько 2 години ночі. Сьогодні мешканці, які протестували, мали зустріч із міським головою Яворова та головою місцевої районної адміністрації. За словами її голови Ігоря Самардака, у 53-му військовому містечку відімкнули електропостачання через заборгованість у майже 2 мільйони гривень. Відімкнення було здійснено через борги будинку управління. В загальному десь коло 2 мільйонів, якщо з пенями і штрафами. Тобто є порядка 600 тисяч до 600 тисяч обленерго, потім нова постачальна організація обленерго «Львівенергозбут» в районі 200 тисяч. І оця «Укрінерго», по останньої надії, то там живого боргу вже біля 700, але там не штрафні санкції. Ми звернулися в правоохоронні органи, хай встановлюють. Тобто в людей боргу немає, це факт.
Чому грошей не вистачало будинку управління на оплату? Ну, я ж кажу, є різні версії. Мешканці не мають. Третього містечка мешканці взагалі не мають заборгованості. Я особливо за свій будинок скажу, 94-й, тому що я секретар ОСББ, ну, веду. В нас ніхто, взагалі ні одна людина не має на сьогоднішній день ні одної копійки заборгованості. Але людям світло відключають. До людей ніхто не доведений. Ми до вчорашнього дня не знали, що нам відключать світло. Стан львівського військовослужбовця 93-ї бригади, який у вівторок отримав поранення біля шахти Бутівка, вдалося нормалізувати. Про це розповів головний лікар лікарні імені Мечнікова, що в місті Дніпро, Сергій Риженко. Нагадаю, двох бійців 93-ї бригади доставили у лікарню у важкому стані у вівторок. Обидва отримали осколкові поранення голови, рук та ніг біля шахти Бутівка під час мінометного обстрілу. Один боєць зі Львова, другий із Запоріжжя. Йому 55 років. Він надійшов у край важкому стані. Він отримав поранення голови, сліпі поранення грудної клітки та кінцівок. У Львові з 1 липня змінять нумерацію маршрутів міських тролейбусів. Як інформують у прес-службі мерії, зміна нумерації зменшить кількість дублювання номерів маршрутів різних видів транспорту. Це початок запровадження єдиної системи нумерації усього громадського транспорту у місті. Зараз трамваї, тролейбуси та автобуси з однаковими номерами перетинаються на деяких ділянках та проходять через одну і ту ж зупинку. Схема нумерації у фіналі виглядатиме так, що трамваї матимуть номери від 1 до 19-го, тролейбуси від 20-го до 39-го, а маршрутки від 40-го до 99-го. Тож, із 1 липня номери тролейбусів також зміняться. У Львові презентували міжнародну майстерню воркшопу «Реставрація дерев'яної церкви». Триватиме вона 2 тижні. Серед лекторів – американські реставратори дерева. Серед слухачів – студенти та досвідчені реставратори, загалом 17 учнів. Чого навчають у майстерні – дивіться далі у сюжеті. Це церква Святого Клементія, що у Львові. Саме тут сьогодні триває майстерня для реставраторів дерева. Її учасниками є як студенти, так і досвідчені реставратори. Серед них Юрій Ткач. Реставратор показує ікону 18 століття, яку він відновлював майже 2 роки. Вона є частиною музейних фондів. Іконні дошки були на великій відстані, були великі проміжки між дошками. Їх наново скріплювалось, спочатку розшивалось, очищувалось і скріплювалось на нові шпуги, щоб відтворити загальний стан такий, як був. А також фарбовий шар, він був і став, і було багато таких потертостей, які були зворотніми фарбами, акварельними, встановлені, щоб надати загальний вигляд. Реставратор каже, бере участь в майстерні, аби здобути новий досвід. За 2 тижні можна почути те, що у вузі, наприклад, прийшлось би вивчати 2 роки. На жаль, у вузах дуже мало приділяють увагу дерев'яній архітектурі, консервації. Пан Юрій, який до нас приїхав з Америки, який пропрацював не один рік, в нього інші підходи, ніж у нас. Нові матеріали, нові техніки, якими ми, на жаль, не володіємо. Юрій Янчишин, реставратор США, розповідає, як правильно реставрувати сакральні твори. Дуже легко можна знищити мистецькі твори неправильним чищенням. Це вимагає знання хімії, і я би дуже просив, щоб ваші деканти університетів дозволили учням реставраційних процесів слухати 2 роки хімії. Ось цей дерев'яний іконостас у церкві Святого Клементія – один з об'єктів навчання і дослідження. Ці головні двері вони були посріблені і тоді покриті шафровим лаком, який імітував золото в тих часах. Це дуже цікаво, тому що це дуже мало досліджена технічний такий маркер української культури. Цей іконостас ми хочемо навчити, яким чином ідентифікувати його. Насамперед, і ця ідентифікація передбачає ідентифікацію матеріалів, тобто деревина повинна бути ідентифікована, фарби, лаки,
покриття і так далі. Ще одним об'єктом дослідження стане дерев'яна церква на Львівщині. З понеділка ми переїжджаємо в нову локацію. Ми будемо досліджувати і шукати шляхи вирішення проблем у дерев'яній церкві в селі Кугаїв Пустомитівського району, церква кінця 17 століття. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, ЮА Львів. У ці хвилини на головній сцені у парку культури імені Богдана Хмельницького розпочинається другий день фестивалю «Леополіс Джаз Фест». Із 15-ї години триває концерт на площі Ринок. Завтра запрацює третя локація – це сцена біля Палацу Потоцьких. Окрім трьох основних сцен, також працюватимуть вуличні майданчики на площі Музейній, вулиці Братів Рогатинців та на площі Ринок біля фонтану «Нептун». Це ідея молоді музиканти, які приїжджають на фестиваль, які абсолютно безкоштовно у нас виступають. Ідея в тому, щоб себе показати. У нас слухачі можуть зупинятися, голосувати смс-голосуванням, обирати найкращий гурт, який їм сподобався. Потім переможцю вручається приз, і вони у нас виступають на пікніковій зоні на стадіоні перед основними концертами, які починаються. Львівський брейкдансер, семикратний чемпіон світу Олександр Гатин-Лозинський нещодавно повернувся з чергового чемпіонату. Він відбувався у Китаї 23 червня. Там хлопець, який виступає під псевдонімом Лусі Скай, завоював бронзу. Олександр вже готується до наступних змагань. Більше про те, як відбувався чемпіонат, та про самого брейкдансера дивіться далі у сюжеті. Лусі Скай! From Ukraine! Please give it up to Lucy Sky! Це відео з чемпіонату світу з брейкдансу. Змагання відбувалось у Китаї 23 червня. Львів'янин там отримав бронзу. Обійшов учасників з 70 країн. Я отримав запрошення на цей чемпіонат. Просто була така справа, що китайці, організатори чемпіонату, сконтактувалися з нашою спортивною федерацією, а українці сказали, що вони якби не мають коштів висилати мене до них. Ось, і китайці все рівно дуже хотіли запросити мене. Ось тому, що вони мене знають. Хлопець виступає під ніком Лусі Скай. З 2016-го став семикратним чемпіоном світу. Каже, що брейкданс побачив вперше у дитинстві, а почав займатися цим видом танцю у 2004-му і захопився брейкдансом. Я тоді кинув університет і дав весь акцент на брейкданс. Я пам'ятаю, оцей був такий в мене переломний момент в моєму житті, в моїй кар'єрі, і я дуже радий, що я так вирішив. І дав весь акцент на брейкданс, тому і, в принципі, маю, що маю. Я впораюсь з цим, бо я заплатив. Чики хочуть м'ясо, а даю. Чики дають м'ясо, я беру. Чики хочуть м'ясо, ну давай. Чики дають м'ясо, ну окей. Чики хочуть. Я думаю, насправді, що мої рідні не до кінця розуміють, чим я займаюся і хто є в світі. Ось, але в мене є друзі, моя команда, і насправді вони все розуміють і підтримують, і їздять зі мною на конкурси, і завжди зі мною. Знімаєте? Щастя, здоров'я, наснаги, всього самого кращого, грошей. Дякую. Найліпше, що може бути. Но! Я не знаю більше цілеспрямованішої людини. І то, як він працює над всім, то, як він розкладається і перебудовує в стратегії і тактики, тому варто повчитися. Того він і досягає такий результат. І от я думаю, це лаконічно, що можна сказати, що дозволяє надихатися. Чоловіча сльоза, ти не проти, я за. Чики хочуть м'яса, я повний боєприпасів. Ляж на матрас. Чики хочуть м'яса, бро, я б звідти не вилазив. Ні, троє чілим на терасі, все ніби клас, менше каса. Я не їздив на змагання, не на всі змагання виходить їздити, за цим я спостерігав просто. Ми мали багато спільного досвіду, я знаю, як Саня думає,
В нас було дуже багато моментів, коли ми разом йшли той шлях. Ми дуже багато змагань разом повигравали. І серйозних, престижних. І я просто розумію, який в нього настрой. І в залежності від того, як він себе веде в переписці, я розумію, що треба в даний момент. Деколи треба не чіпати. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, UA Львів. Family who got enough shots to share for all those who want to profile and pose, rock you in your face, stab your brain with your nose bone. Сьогодні львів'ян пригощали кавою, яку зварили за допомогою енергії сонця. У сквері на Валах, що перед Львівською облдержадміністрацією, встановили сонячну панель і тимчасову стійку, де готували каву. Таку каву міг скуштувати кожен охочий безкоштовно. Таку акцію влаштували, аби популяризувати відновлювальну енергетику. Організували захід обласне управління енергозбереження спільно із підприємствами. Ця станція, в даному випадку, вона складається з 6 панелюк по 300 Вт, тобто це приблизно майже 2 кВт генерує енергії. Відповідно, це достатньо для того, щоб приготувати каву, зарядити акумулятори. Ну, відповідно, це може бути цілком достатньо для невеличкого споживання, невеличкого будинку. Дуже добре, дуже добре, дуже смачно, як у дитинстві. Дана акція, в першу чергу, це популяризаційна, привернути увагу мешканців до екологічно чистої енергії, енергії сонця. Станом на сьогодні вже 471 мешканець Львівщини встановив приватну сонячну станцію, яка працює по зеленому тарифу. До Дня Канади, який відзначають 1 липня, у Львові тривають матчі із вуличного хокею. Змагання відбувається у парку культури імені Богдана Хмельницького. Матчі розпочались о 15:00. Першими змагались команда львівських журналістів та працівників посольства з Канади. Бачили поєдинок і наші журналісти. Ось такий спеціальний хокейний майданчик облаштували перед центральним входом до парку культури. Тут змагається хокейна команда, до складу якої входять працівники посольства Канади, а також команда львівських журналістів. Наші і канадські, і військові, і поліцейські, і навіть кволі дипломати, такі як я, що будуть старатися трохи грати в хокей. Це місце, де можна легко всіх скупчити якраз в кінці місяця червня. А для нас нагода також показати нашу як музичну, так і спортивну культуру. Команди грають два періоди, які тривають 20 хвилин. Зберися! Що таке пропускаєш? Зберися давай! Насправді емоції дуже хороші, переповнюють. Я думаю, десь кинув 2 кілограми, насправді, бо при спеку трохи важко було. Грали два періоди. На жаль, поступилися кілька очок, насправді рахунок неважливий, бо головна атмосфера. Команда насправді дуже підготовлена була. Нас було десь до 10 чоловік, їх 30 людей. Вони постійно змінювалися, можливо, через це поступилися, але насправді це дуже кльово. Ми зазвичай граємо на льоду. Дуже жарко. Загалом проходився класно. Вже трішки зігрався з львів'янами. Такого роду перші українсько-канадські товариські ігри із вуличного хокею відбулись у 2007 році в Києві. У Львові такий захід проводять вдруге. Його приурочили до Дня Канади. Сьогоднішня гра для того, щоб підтримати Україну, підтримати український хокей. Це все присвячується Дню Канади. В такий спосіб ми і підтримуємо Україну в різних галузях і святкуємо День нашої держави. Але думаю, що ми там тим канадцям трошки дали. Віться чого. Як вони якраз до нас приїдуть ще наступного року, я думаю, ми їх переможемо. За перші сьогодні будуть змагатися 10 команд. Серед них будуть команди Збройних сил Канади та України, також львівські патрульні. Ігри будуть тривати до 20-ї години. Лілія Гончарук, Роман Гнатишин, UA Львів. І це всі новини на цю мить. Далі дивіться проект «Звіти наживо». Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дивіться новини вже о 20:30. Дочекайтесь.